Червоний раз розпочинаємо академічний рік в нашому теологічному інституті імені Святого Йосифа Фінчерського. Це велика радість для спільноти нашої церкви, яка в цьому році відзначає 30-ту річницю відновлення своїх структур і 20-ту річницю відвідин Святого Йоанна Павла. Папа прибув до Львова ввечері 26 червня 2001 року. Його з великим ентузіазмом привітали в мешканці міста. Дорогою з аеропорту він відвідав почергово три катедри, які символізують співіснування на цій землі трьох великих католицьких традицій. Латинську архікатедру Спіння Пресвятої Діви Марії, де його супроводжував вже померлий кардинал Мар'ян Яворський. Потім він відвідав історичну вірменську катедру і врешті греко-католицький кафедральний собор Святого Рівня. 27 червня папа прибув на іподром, де очолив святу месу, в часі якої беатифікував двох львівських священників – архієпископа Йосифа Пінчерського та отця Зигмунта Розборського. Дякуючи папі, кардинал Мар'ян сказав: «Це саме завдяки тобі, завдяки апостольському престолу, воскресли дієцезіальні структури в Україні і були призначені в їхній пастир». Згадуючи ці річниці, хочу пригадати всім нам, що саме тут, в Риховичах, ми приймали святого Йоанна Павла II. Його присутність на території семінарії підкреслила важливість цього місця. Не можу не згадати цих важливих подій та слів, які сказав тоді святий Йоанн Павло II, дивлячись в майбутнє нашої церкви. «Дуб і алт, випливи на Львові, випливи на Львові, Львівська Латинська церква. Не бійся труднощів, які також сьогодні постають на твоєму шляху. З Христом переможеш. Відважно прямуй до святості. В ній прихована незаперечна обітниця справжнього миру і постійного розвитку». Приймаємо ці слова як заклик до відважного проголошення Євангелія і віри, незважаючи на труднощі і перешкоди, які сьогодні стоять на нашому шляху. Я глибоко переконаний, що утворення нашого теологічного інституту – це реалізація заклику Папи і відповідь на потреби часу. Україна потребує всестороннього освячених людей, а особливо в сфері богословських наук. Тому радію, що починають навчання нові студенти, які стануть іскрами Божих істин у все більш секуляризованому суспільстві. Мої дорогі, згадку про цю історичну подію слід доповнити словом сьогоднішньої Євангелії, у якому маємо стислий опис всієї діяльності Ісуса. Воно говорить про те, що основним Його завданням було навчання, а суттю науки була правда про панування Бога над світом. Звернімо увагу, що в своїх подорожах Ісус ніколи не був сам. Завжди з ним були апостоли. Це перебування всюди з вчителем
життя, даючи їм приклад для наслідування. Серед тих, які ходили з Ісусом, були і жінки, яких Він звільнив від злих духів і хвороб. Ця ласка зцілення стала основною причиною того, що вони залишили своє давнє життя і пішли за Христа. Є в єврейському середовищі вчитель, який громадив навколо себе не лише чоловіків, а й жінок, породжував здивування. Навіть більше для деяких ортодоксійних знавців юдаїзму це було нестерпно. Поведінка Ісуса показує, що Він старався подолати всілякі упередження і пробіли, показуючи гідність кожної людської особи. Тому і слова святого Іоанна Павла II і повчання Євангелії підтверджують правомірність існування і діяльність нашого теологічного інституту, відкритого для всіх і шануючого гідність кожної людини. Те, що щороку приходять нові студенти, це підтверджує. Бо наука Божа є для усіх, і кожен не лише може, але й повинен її передавати іншим згідно зі своїм покликанням. Розуміємо, що не всюди може дійти священник, не всі можуть почути його голос. Тому потреба мирян, які своєю глибокою вірою, прикладом життя і релігійними знаннями будуть свідками Христа. Мої дорогі, святий Августин сказав, коли дивлюся довкола, бачу багатьох мудреців і зовсім не бачу святості. Наскільки був розчарований Августин своїми сучасниками, коли говорив ці слова. І хоч минуло багато століть, ми і сьогодні можемо сказати про це, про теперішній світ. Такою є правда, але не можемо піддатися сумнівам і песимізму, але знаннями і святістю свого життя відповідати мудрецям, які не мають святості, словами того ж святого Августина. Любов рухається на двох ногах. Одна – це любов до Бога, друга – любов до людей. Роби все, щоб не кульгати, а бігти двома ногами аж до самого Бога. Тому нехай все, що буде тут відбуватися, стає випливанням на глибину. Наслідуванням Христа через пізнання Його наук та мудрістю, яка веде до святості. Цього бажаю всім вам, як студентам,